Крістіна, я бачу, що більш-менш ти в порядку, і впевнений, що наразі ти в більш безпечному місці, аніж де ти була до сьогоднішнього дня. Розкажи, будь ласка, про останні твої кілька днів на Миколаївщині, і як ти потім. Ну, я не кажу, що це була евакуація, але внутрішня міграція, ми це можемо назвати. Минулої середи до Вознесенська, місто, де я проживаю, прийшли окупанти. Ну, було не дуже солодко. З нас гатили із гранатів і стріляли з танків. І хоча я знаходилася тоді у віддаленому районі міста, звуки, ну, все до нас доходило, і ну, було так моторошно, це, якщо так м'яко кажучи. З ким вдавалося Потім. спілкуватись? Так, продовжуй, продовжуй. Потім пройшло декілька днів, все було тихо. Так, були сирени, були сигнали. Ми спускалися до підвалу з бабусею, дідусем, але це все було не так, як в тої середи. Але все ж таки Вознесень знаходиться біля атомної станції, біля Южноукраїнської, і батьки вирішили, що буде безпечніше, якщо ми від'їдемо з Вознесенська, тому що. Після того, як захопили Запорізьку атомну, почали з'являтися такі думки, що можуть захватити і Южноукраїнську. А з яким Тому відчуттям? ми Так, я. так евакуювалися, якщо це так можна сказати. З яким відчуттям залишали рідне місто? Зі страхом, чесно кажучи, тому що страх був не тільки за своє життя, за життя рідних, тому що в мене там залишилась бабуся з дідусем, одна, другі, прабабуся, в мене там залишилася тітка з двоюрідною. Тому це був страх. І страх навіть не за своє життя, а за те, як вони будуть жити. Тому що на той момент, коли ми виїжджали, а ми виїжджали 2 дні тому, місцева влада казала, що там до Вознесенська направляється ще одна колона, і значно більша, ніж була та, що прийшла минулої середи. Ну, тобто, це був страх. І коли ми приїхали до Львова, і тут також пролунала сирена, це було таке відчуття, як, не знаю, повернення додому, але ну, не дуже гарне. Одразу мурашки, і так страшно, ну, взагалі не передати. Таке питання, Крістіна. Я стежу і всі стежимо за соціальними мережами військового наразі губернатора Миколаївщини пана Кіма. Навіть в цей час його політичні акції догори зросли. Напевно, все ж таки вдається знаки його спосіб передавати інформацію щодо положення в Миколаїві. Тобто він спокійно заявляє, що ось відбили одну атаку, там захопили, не виходьте з будинків. Зараз у нас тут бої, але все буде добре. Така манера твоїх знайомих, рідних, вона якось заспокоювала, що ось влада все ж таки ну майже контролює ситуацію. Окупанти поруч, але. По-перше, я хочу сказати, що він дуже оперативно реагує на всі події, які трапляються в Миколаївській області. Тобто, що тільки хтось тільки прийшов, самоліти вилетіли, зразу він про це повідомляє. Тому, по-перше, це оперативність. Це дуже круто. Ну, прям респект. Ось це оцей спокійний стан, який він так в розслабленому стані, якщо так можна сказати. Ну, моїм друзям, молоді, це дуже подобається, чесно кажу. І, по-друге, батькам старшому поколінню, я не скажу, що це дуже подобається, тому що вони хочуть більш офіційних заяв, вони хочуть більш серйозності, а молоді, навпаки, подобається більш. А ще таке питання щодо Вознесенського. Якісь були побутові проблеми. Ми знаємо, що окупанти, коли війшли до Херсонщини, вони там поклали і телефонний зв'язок, там мобільний, і телевізійний зв'язок. А там, де бої тривають, і де знищення українського народу, наприклад, там в Маріуполі, там взагалі нема там тепла, води, світла. Там ну це окремий розговор. Якісь були побутові проблеми Вознесенського. Ну, дивіться, той район Болгарка, який перед мостом, тобто міст зруйнували, і вони не змогли зайти до центральної частини міста. То на Болгарці
не було світла, не було води, не було ну нічого взагалі. Близько 2 днів. Ось зараз я спілкувалася з друзями. Вони сказали, що все відновили. Зараз все добре там. Центр міста, деякі будинки ще залишаються відключеним від світла, але я скажу, що багато хто виїхав із центру міста подалі. Деякі навіть взагалі за межі міста. Щодо побутових ще питань, я знаю, що зараз порожніють магазини, це правда. З'явилося таке, що на людину видають буханки хліба, ну, наприклад. З'явилося таке, що там бензин заправляють тільки на 20 літрів, не більше. Тобто якісь такі моменти також з'явилися. Я не скажу, що це дуже серйозно впливає на побут людей, але таке є. Ну, наприклад, якщо велика сім'я, так, там, я не знаю, троє, четверо дітей, то, можливо, вони якось, ну, впливає. А коли ми з батьками були, то, ну, ми різниці не відчували. Опиши, будь ласка, кілька слів про саму евакуацію в більш спокійне місто, де зараз ти знаходишся. Я так розумію, що на дорогах такого національного значення, там затори, пробки, всі люди, ну не всі, хтось їде в напрямку державного кордону, хтось на захід, спокійний поки що. Як діставалося ти свого нинішнього пункту призначення? Хочу сказати, що батько намагався від'їхати від основних трас. Він не їхав через Умань, не їхав через Вінницю, тому що нам батьки зв'язалися з друзями, і вони сказали, вони нас попередили про те, що на Вінницю вони стояли у заторах близько 5 годин. Тому ми поїхали, ну, десь далеко від Вінниці, прийшлося їхати довше, але ну, це хоч ми хоч намагалися проїхати швидше. Якщо говорити про КПП, то деякі ми проїжджали за хвилину, на деяких доводилося стояти по 1,5 години, по 2 години. Це залежить від організації. Хочу зазначити, що ось ми проїжджали Вінницьку область, Миколаївську область, ну дуже багато областей, і я хочу сказати, що бензину практично ніде не було. Ну, тобто реально черги, ну, машин, ну, 50, ну, це так. Ми заїхали до Львівської області, і таких проблем вже не було. Ну, тобто, реально у Львівській області, хоча бензин також по 20 літрів, але проблеми черг, проблеми те, що його взагалі немає, їх немає. Ну, в магазинах я вже мовчу, тому що, якщо говорити про Вознесенськ, то там все розкупляли, у Львові такої проблеми немає. Чи є бажання львів'ян допомагати тим, хто приїжджає зі сходу та з півдня? Я вважаю, що воно є. Я підписана на дуже багато телеграм-каналів, волонтерських телеграм-каналів, де дуже багато інформації про те, що ми запрошуємо вас, ми готові вам дати житло, їжу, там першу допомогу, ну, що вам потрібно. Тому я вважаю, що львів'яни нас чекають, вони нам допомагають, і це дуже круто, тому що Україна, вона стала більш дружньою, якщо так можна сказати. Кристина, якщо буде можливість, я хотів би, щоб ти б стежила за життям Західної України. Ми бачимо, що у них свій фронт. Я бачу дуже багато матеріалів і телевізійних, як люди готують постійно і школи, і дитячі садочки для таких хабів, а можливо і не хабів, а для, ну, не тільки для транзитної місії, а взагалі, щоб людям, які під'їжджають там з Харкова, там хтось з Херсона, хто з Маріуполя, хто з Сум, з Чернігова і з інших міст і містечок, які ворог, ну, протаранив, там знищив. Тому ми хочемо побажати Західній Україні, ну, подякувати насамперед наразі і побажати, щоб вони витримали цей тиск міграційний, який ми не можемо про це мовчати, який, ну, найближчими днями, а може навіть і тижнями на них чекає. Дякую, Кристина. Якщо хоче щось додати, я уважно тебе послухаю. Я чесно хочу побажати всім мирного неба. Це зараз найголовніше, і це бажання зараз кожного українця. А можливо, не тільки українця, а й кожної людини, тому що весь мир, весь світ слідкує за подіями на нашій території, в нашій державі.
І я вважаю, що вони повинні в ближайший час закінчитися.